Олександрійський міськрайонний суд заборонив продаж приміщень колишнього заводу «Агромаш». Мова йде про 4 приміщення колишнього заводу, що включені у скандально відомий приватизаційний перелік міської влади. В заданому переліку, до речі, нагадаємо, є і приміщення комунальних ЖЕКів, аптек, книгарні, оптової бази та багато іншої комунальної нерухомості. Ухвала підлягає негайному виконанню. Як зазначається в документі, серед підстав заборонити владі продаж майна заводу є і рішення вищих судових інстанцій України, відповідно до яких рішення міської ради про передачу майна комерційного майна заводу «Агромаш» до комунальної власності є скасованим. Відповідно ж, до нинішньої ухвали суду Державній реєстраційній службі в Олександрії заборонено вносити зміни в документи, що стосуються права власності цього майна. Нагадаємо, раніше міська влада прийняла скандальне рішення, яким вирішила приватизувати чимало комунальної власності, що може бути комерційно привабливою та продаж якої не є питанням першої необхідності для міста.